Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі браття і сестри, розповідає нам про митаря, про Закхея. Одного разу Христос, проходячи через Єрихон, зустрів Закхея митаря. А митар був малий на зріст і надзвичайно сильно хотів побачити Спасителя. Він відчував, що в цей день щось зміниться в його житті, бо так жити далі він не міг, як жив до цього часу. І він, будучи малим на зріст, не міг побачити Спасителя за народом, тому побіг наперед, виліз на смоковницю, на дерево, а Спаситель, проходячи повз це дерево, зупинився, підніс очі на Закхея і сказав: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі». І Закхей зліз із дерева, поспішно зліз і прийняв його з радістю. Закхей наготував гостину, а Спаситель навчав, говорив слова, які впливали на Закхея, на весь його дім, на багатьох людей, які були присутні. І Закхей в цей день став і перед всіма сказав: «Господи, половину добра мого я віддам убогим, а якщо когось скривдив чим, то поверну в четверо». І Ісус сказав: «Сьогодні прийшло спасіння дому цьому, бо й він син Авраамів. Прийшов, бо син людський знайти і спасти те, що загинуло». Ми чуємо, що Христос не прийшов до праведників. Христос не прийшов зціляти здорових. Христос прийшов до грішників. Христос прийшов зціляти хворих духом. І ось ці хворі духом, грішники зцілялися, отримували прощення і змінювались, очищали свої душі, бо відчували велике світло. І відчували, що і вони можуть стати у це світло і стояти в нерукотворному світлі, яке є сам Христос, сам Спаситель, сам Господь. Христос часто проходить поруч із нами. Христос часто зупиняється і кличе нас: «Зрізь дерева, сьогодні мені належить бути в тебе в домі». Але рідко хто, як Закхей, поспішно злізає із дерева і приймає Спасителя. Мало хто, поглянувши на своє життя, зробивши екзамен для себе, може сказати так, як сказав сьогодні Закхей. Бо Закхей очистився. Закхей став чистим. Закхей став справжнім послідовником вчення Спасителя. А ми, прийнявши хрещення, називаючи себе християнами, інколи зовсім не є послідовниками Спасителя. Ми стараємось здобути багато речей, матеріальних цінностей, забуваючи, що все в цьому світі минає. Проходить і слава, минає і багатство, минає і час, проходять і роки, і тільки не минає вічність, не минає добро, не минає любов, не минають відчуття миру, милосердя, не минає сам Господь. Не минає і наша душа, але яка ця душа буде? І де вона буде перебувати, залежить від нас. Закхей отримав Царство Боже. І нам потрібно отримати Царство Боже. Але щоб його отримати, потрібно прийняти Спасителя у свій дім і змінити своє життя. Хай Бог допомагає нам у цьому і охороняє нас від всякого зла. Помилуй нас, Господи.